У Брянській області Росії дрон «Камікадзе» атакував Ниву Міноборони РФ. Двоє російських військовослужбовців вбиті, про це повідомляють РосЗМІ. Сталося це на ділянці дороги Бровничі-Сушани. Від кордону з Україною цю ділянку відокремлює 1,5 кілометра. Також російські канали повідомили про спробу прориву диверсійно-розвідувальної групи у цьому районі. Певнять, там йдуть бої. Два вибухи прозвучали у тимчасово окупованому Маріуполі в районі заводу «Азовсталь». Окупанти повідомляли про невдалу роботу ППО і над Нікольським, що знаходиться в Маріупольському районі. Гучно було і в тимчасово окупованому Бердянську. Там палало на заводі «Азовкабель», де розташовувалися російські сили. Відомо, що разом із 150 окупантами знищені кілька установок С-300. Крім цього, приліт був і по базі відпочинку «Хіміки». Там також базувалися росіяни. За словами голови райради Віктора Дудукалова, останні кілька днів у Бердянську відбувається бавовна, наслідки якої, як стверджують місцеві жителі, є дуже серйозними. Окупанти відчувають небезпеку, вивозять своє майно, членів родини намагаються виїхати самі, але співробітники ФСБ випускають далеко не всіх.